Осінній концерт. Оксана Чорновіл. Якось їжачок вирішив зробити осені подарунок. Він дуже хотів віддячити їй за блискучі каштани, золоте листя і смачні грибочки. «А що, коли я влаштую для неї справжній концерт?» – подумав їжачок. Пихкаючи, він забрався на пеньок і, мов диригент, змахнув гілочками. «Стук! Стук!» – застукотіли каштани, уявивши, що грають на барабанах. «Шшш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 ш
заспівав вітер, щосили дмухаючи у свою дудку. Скрип, скрип, заграли дерева, повільно погойдуючись під пісню вітру до Дарика. Тр, тр, і собі підхопили мелодію кленові літачки, весело спускаючись на землю. Аж раптом кап, кап, кап зашуміли дощові крапельки. Їжачок спочатку засмутився, дощик зашкодив такому чудовому концерту, а потім здогадався, це ж мені осінь так аплодує. І задоволений їжачок швидко задріботів маленькими ніжками до своєї домівки.